старт зробив. І полетіло на той пункт. А мене там машина стоїть, дивлюся, пішли машина. Я без них вдівся, від цієї машини, я там сказати, думаю, якщо що, завівся, провів, думаю, якщо ну і потім вже і свідки, я підійшов, там до двох свідки, і так мужиком розговорився, а він говорить, що значить, він живе 15 совєтів. Його вікна на цю сторону, а його внуки живуть на ту сторону. І вони бачать, що літав вертольот над поруч. Три кроки стільки зробив, вони чого почали виглядати, тому що тут шум, що вертольот. І вертольот полетів вже на цю сторону до школи. І потім цей всіх розказав. Я теж чую, що Юрій пішов на школу, а потім різко почав спускатися і пішов оце на сайт. Це він ударився, загорівся. Ну, я з мамою, як чую, так мені розповідає, що мама говорить,